Вітаю! Я Вікторія Клименко і це програма «Будьте здорові». Ми працюємо заради вашого здоров'я. Я так втомлююсь, що позіхаю навіть уві сні. Тож сьогодні в програмі ми поговоримо про апноє сну. Пропоную нашим глядачам долучатися до прямого ефіру за телефоном 0800 50 13 66. Дзвінки до нас безкоштовні. Апноє сну – це тимчасова зупинка дихання під час сну, що виникає через неможливість просування потоку повітря через верхні дихальні шляхи. Це відбувається внаслідок різних патологічних станів. Апноє триває від 10 до 30 секунд, а в окремих випадках – і близько хвилини. Причини зупинки дихання уві сні дуже різноманітні. Розрізняють апноє анатомічні та набуті. А наш гість сьогодні – Юрій Погорецький, сомнолог, кардіолог, кандидат медичних наук. Вітаю вас, пане Юрію, в нашій студії. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що таке апноє сну? Апноє сну – це зупинки дихання уві сні. Такий лозунг апноє, і всі не знають, не розуміють і лякаються. Все на сьогодні позитивна інформація для всіх. Апноє лікується, діагностується і лікується. Тобто не треба переживати. Колись проблема була декілька тисячоліть не вирішена. Ще є перші описи древніх римлян, є описи Цезаря, один спав, просив охоронців колоти себе пикою, щоб він не задихнувся вночі. Тобто, що відбувається? Момент зупинки, іде вібрація глотки, і вона захлопується, і немає потоку дихання. Закрилась глотка. Що треба зробити? Медикаментів нема. Таблеток, спреїв, операцій, оперувати ніс, перегородку, піднебіння відрізати, ампутувати, язичок підрізати. Немає ніякого сенсу, вже 15 років ці операції заборонені. Нам треба подати поток повітря і відкрити глотку. Другого способу немає. Поставити пружинку, трубочку, протез не виходить. Рядышком знаходиться стравохід. Нам треба зберегти глотательний рефлекс. Тому більше 40 років вчені знайшли спосіб лікування. По-перше, був винайдений прилад полісомнограф, тобто як детектор лжи, більше 12 каналів, які відстежують всі функції організму, в тому числі відео-аудіо. І на ранок пацієнт себе бачить. Проблема апної заключається в тому, що пацієнти себе не бачать. Зрозумійте, беремо в середньому 30-40 секунд пауза у важкого пацієнта з зупинками дихання уві сні, помножити на 300-400 пауз за ніч, получаємо 4-5 годин людина вночі загалом не дихає. І виникає саме страшне, що може бути, гіпоксія. Запредельний стан, коли падає різко кисень. Втрата 15% кисню вже це реанімація. А ми бачимо на полісомнографі в лабораторії сну кисень і мінус 50%, і мінус 60%, і мінус 70%. І от цього не можуть зрозуміти поки що навіть лікарі, поки вони це не побачать. На сайті є Хропун у нас, подивіться, будь ласка. Там є він на діагностиці і на лікуванні. В другій половині ночі, після діагностики цього моменту, людині одіваємо маску і людина на ранок виспана, бадьора, активно. І неважливо, якого кольору в нього очі. Вони будуть щасливі, виспані, сексуальні, роботоспроможні, щасливі. Тому що коли виникає апноє, а це 400-500 зупинок за ніч, це 400-500 разів за ніч людина прокидається, переходить в поверхневий сон і не пірнає протягом всієї ночі в глибокий сон. А там виникає створення гормону мелатонін. Тільки там, без хропіння, без апноє, можна зловити свій гормон мелатонін. Мелатонін несе відповідальність за що? В першу чергу, всі зараз цікавить проблема, як не підхватити вірус. Для цього, в першу чергу, треба висипатися. Мелатонін несе відповідальність за імунітет. Імунітет народжується вночі, коли людина повноцінно спить. Тому, хочете бути здоровими, не підчепити навіть простий банальний грип, висипайтеся. 8 годин сну. А ключовий момент вироботки гормону мелатоніну коли? З 22 по 12, по першу годину. В цей пік. Потім його вменшив. В цей момент, в цей період виробляється мелатоніну в 6 разів більше, ніж за всю послідуючу ніч. Тому святе. Нобелівська премія це підтвердила 2017 року. З 22-го лягаємо спати, в 6-й підйом, і ми все встигнемо. Не будемо хворіти, не будемо чихати. Імунітет буде високий, роботоспроможність буде висока. До чого веде апноя? Гіпертонія,
мігрені, головні болі, сонливість, побіги в туалет вночі. Чому бігає в туалет? Вночі під час апної, гіпоксії виникають гіпертонічні кризи, і ніхто цього не бачить. Організм включає захисні механізми і йде скидати лишню рідину в туалет. А от які ще симптоми має апноя сну? Чи в нього єдиний симптом – зупинка дихання? Скажімо так, самодіагностика вдома. Який основний симптом? Перше, хтось побачив зупинки дихання у вісні. А якщо людина живе одна? Це буває дуже часто на рибалці, на полюванні, в поїзді, в автобусі. Хтось другий, діти приїжджають, подивились, ну, почули. Навіть це чути в будинку, в другому кінці будинку. Це називається синдром рікошета, наше відкриття української сомнології. Коли один хропе в будинку, ніхто в будинку не спить. Тому частіше всього пацієнти це знають, але на це не звертають увагу. Запишіть пацієнта на відео вночі. Покажіть йому, як він спить. Він скаже, це не я. Не може бути такого. Це перший доказ і це вже є діагноз. Далі. Зранку сонливість, зранку головний біль, зранку високий артеріальний тиск. Поміряли 160, 200, 220. Чого це після ночі такий високий артеріальний тиск? Тому сьогодні українські рекомендації впроваджують таку тему, що якщо є гіпертонія, аритмія, комусь загроза стає постановки кардіостимулятора, там, де є порушення ритму, в кого метаболічний синдром. В першу чергу йдемо на діагностику і лікуємо синдром обструктивної апної сну. Розповсюдження апної. 80% гіпертоніків мають в середній важкий ступінь апної. Це більше 25-30 зупинок на годину. 80-100% пацієнтів з цукровим діабетом, з метаболічним синдромом, з порушеннями ритму, аритмії, миготлива аритмія, щитовидка, гіпотиреоз, гіпертиреоз. Все це має 80-100% відношення до апної. Зайва вага. 80-100% має відношення до апної, хоча в нас бувають і маленькі, худенькі. Тобто 50 на 50. Імпотенція. 80-100% імпотенція, еректильна дисфункція має відношення до апної. Тому що нема мелатоніну, а він відповідає за виробку тестостерону. Тому еректильна дисфункція і зниження лібідо в жінок. Ось щось в мене не то. Ага. Чому? А я погано висипаюся. Що відбувається, всі проблеми відсутні. Щоб відповісти і красочно продемонструвати, що відбувається під час апної, коли виникає гіпоксія. Уявіть собі боксера на рингі, там, де є нокаут і нокдаун. Відбувається це так. І так 30-40 разів на годину. Тобто, після такої ночі на годину тут буде кисель. Тому можна це відновити, дати поток дихання нормальний відновити, дати сюди кисень, і мозок має спроможність відновлюватися. Позитивна інформація, це називається нейропластичність. Тому старість, маразм, Альцгеймера, Паркінсона, енцефалопатію можна діагноз відсунути, відтермінувати на 17-20 років. Просто ніхто про це не говорить, не знають лікарі. Побіги в туалет можна ліквідувати. Першим, хто почали посилати на нас пацієнтів – урологи. 5, 6, 10 разів вночі побіги. Жінка, нема в неї простатіта, нема в неї нічого. Виявляється, там просто зупинки дихання у вісні. Діточки. Окрема, дуже складна тема – діточки. Самі молодші пацієнти в мене, це 2,5 рочки, вимушені бути взяти цих діточок на обстеження, їх висилали в Німеччину на обстеження, в Ізраїль. Ми все це можемо тут зробити. Виявилося, 80% діагнозів у діточок з 2,5 років до 27, доріс один такий хлопчик, до 27 років, 80% діагнозів нічного енурезу упісюються або нічної епілепсії виявилися хибними, неправильними. Лікарі не розуміють. Стандарти Америки, Європи вже 30 років про це пишуть. Якщо дитинка вночі упісюється, подивіться, чи не задихається вона. Бо на фоні гіпоксії виникає і епілепсія, і енурез. Ми одягаємо масочку в другій половині. Нема апноя, нема гіпоксії, нема епілепсії, нема енурезу. Що виникає в діточок? Чому апноя в діточок? По-перше, великі збільшені аденоїди, збільшені гланди, набрякають вночі, злипаються і виникає зупинка дихання. Відкриваємо, дитинка дихає. В цей момент, дітям вирізають гланди, таке не відбувається?
вирізаємо аденоїди, не шкодуємо їх, гланди підліковуємо, підсікаємо, але не вирізаємо. Дитиночка через місяць знімає маску, набряки відходять, нема апної, нема епілепсії. А що таке епілепсія? Препарати, які призначають по епілепсії, довготривало, талантів не розвивають. Тому дитинка в мене приїхав хлопець в 27 років, зовнішні дані його, когнітивні функції і можливості життєві 17-16-річної дитини. Розвитку не було. Читати, писати він не вміє. Тому, шановні лікарі, якщо ви приходите на виставку і кажете, невропатологи, в першу чергу, та, це апноя, це хропіння, це не до нас. Як не до вас? Почитайте всі рекомендації. Я думаю, як розкручувати в інтернеті проблему апноя в неврології. Я відкриваю підручник неврології, читаю, і все оглавлення, все має відношення до апної. Втома, головні болі, мігрені, суїциди, посттравматичний синдром, все, що хочете, генетичні вроджені вади, ДЦП у діточок. Всі пункти в неврології мають відношення до апної. Тому, якщо є неврологія, невиспаність, злість, суїцидальні думки, суїцидальні попитки, 100% успіх лікування суїцидів, а це для України дуже важливий момент, посттравматичний синдром військовослужбовців. Їх дуже багато вже загинуло вдома від суїциду. Якщо ми навчимо їх спати, ліквідуємо хрупіння апною, вони починають висипатися, вони ловлять гормон мелатонін, вони стають щасливішими. Життя стає краще. Кращими. І 100% успіх. Без таблеток, без антидепресантів, без транквілізаторів. Просто навчіть людину нормально спати. Пане Юрію, а яка тривалість зупинок дихання у вісні є нормальною, а яка небезпечною? Чи будь-яка вважається ненормальною? Дякую. Дуже цікаве запитання. Сьогодні існують стандарти в Європі, в Америці, вже в Україні. Зупинки. Все, що більше 10 секунд, 10 секунд пауза. І все більше, це більше 15 зупинок на годину, це вже середній ступінь апноя. Підлягає лікуванню маскою СіПАПом по стандарту. 15-30 зупинок на годину, це 15-30 це середній ступінь, а більше 30 це вже важкий ступінь. Але є цікаве спостереження. Я колись задумався, а що робити людині, в якої легкий ступінь апноя? 5 зупинок на годину. Невеликі, але є. І це приводить до втрати кисню, це підтверджено деякими дослідженнями, від 4 до 10% кисню. А втрата 4 до 10% кисню призводить до того, що в молодих людей виникає Альцгеймера. Альцгеймера не виникає в 70-80, воно починає виникати, коли ми в молодості не досипаємо, хропимо, є гіпоксія мозку, а потім дивимося, чому він в 30-40 років як старий маразматик. Чого? Гіпоксія. Тому на сьогоднішній день я в Україні, якщо бачу пацієнта з легким ступенем апної, 5-10 зупинок за ніч, на годину, то я обов'язково одягаю маску, якщо в нього вже інсульт, інфаркт, в нього вже артеріальний тиск, в нього 200 кг вага. Там буде більше апної. Але якщо легкий ступінь апної, я сьогодні одягаю маску. І є вже такі статті в світі, і я найближчим часом думаю, що такі рекомендації будуть навіть на легкий ступінь апної. Німці закінчили обстеження, дослідження. 50% чоловіків. 50% чоловіків з 19 до 60 років мають легкий ступінь апної. А якщо цей чоловік втомлений або по п'ятницям, суботам хряпнув шнапсу, бокал пива, сосиску, ну німці ж так, як і ми люблять поспілкуватися, пивніці, фестивалі, то цей індекс апної вночі буде вже середній і важкий. Тобто людина вночі може зловити інсульт, інфаркт, маючи легкий ступінь апної. Тому потенційно 50% німців сьогодні потребують отакий спосіб лікування. А як з жінками? От ви кажете, чоловіки, а що з жіночою статистикою? До 30% до постменструального циклу, паузи, тобто до менопаузи, жінок трошки краще. Їх гормони трошки краще тримають тонус м'язів глотки. Звідки апної буває? Мелатонін відповідає за тонус м'язів глотки. Дякую. Плюс гормональний статус жінок. Потім після 60 вирівнюється, що жінки, що чоловіки. Тому прошу всіх після 60, більшість батьків своїх в першу чергу запросіть на обстеження, прислухайтеся до них. Апноя буває громогласне з хропінням, це чують всі, але є тихе апноя. Наше відкриття, пацієнти мають паузу, потім відкривається дихання без хропіння. Апноя буває без хропіння. Воно подвійно предательське, підступне, скритне. Дружина спить рядом, каже, я нічого не чую. А він не дихає, а потім
задихав. А паузу вона не бачила. Тому критерій оцінки апноє – лабораторія сну, де ми об'єктивно це підтверджуємо. Ви спитали максимальну паузу. Пане Юрію, у нас є телефонний дзвінок. Будь ласка. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Ви знаєте, включила телевізор і дуже рада слухати цю тему, тому що в мене це таке болюче питання. Я дуже-дуже хроплю. От. І хотіла б запитати вас про цю маску. Це і, ну, як би сказати, вона тільки стаціонарно лікується нею, чи може десь її придбати? І взагалі, от що ви порекомендуєте, бо я, може, прослухала, тільки включила телевізор. От що, як мені боротися з цим, от, з хропінням? Чи є взагалі якісь ці ліки, чи, ну, як? Дякуємо вам за питання. Повторюю, золотий стандарт діагностики порушень дихання у вісні – це полісомнограф лабораторія сну. Але хто сумнівається, хто не знає, хто одинокий живе і ніхто не може підтвердити, що зупинки дихання є, замовте в нас, візьміть на діагностику додому маленький прилад, дуже розумний. В нього декілька показників і в домашніх умовах можна поставити діагноз. Об'єктивно підтвердити, є апноя чи нема. Хропіння – це прелюдія апноя. Хропіння – це вібрація полузмикання, воно називається гіпопноя. Тому хропіння відноситься до проблем порушення дихання у вісні, бо звужується глотка, менше кисню. Тому, якщо є вже хропіння, і ви заважаєте оточуючим, синдром рікошета, ніхто не спить, то звертайтеся, взяли діагностичний прилад, пройшли обстеження, і якщо воно потребує лікування, золотий спосіб, єдиний стандарт лікування хропіння апноє – це CPAP, маска. Це компресор, який подає поток повітря, глотка відкрилася, і ви спокійно спите. Результат 100%. 100% результат. Зразу, коли ми одягаємо маску, хропіння нема, апноє нема, людина засинає, пірнає в глибокі фази сну, тільки не ловить, чи ті перші, самі важливі. На ранок бадьора, виспана, задоволена. Тому сьогодні в Україні є успішний момент лікування. Будь ласка, запишіться, подивіться в інтернеті, що таке пацієнт з хропінням апноє, і там виникає пауза, демонстраційний дуже цікавий пацієнт, з зупинкою вже серця до 10 секунд серця. Тому термін такий, який всі люди знають, ліг заснув і не прокинувся. Це відбувається вночі частіше всього. Дякую вам, пане Юрію. Нагадую нашим глядачам, що це програма «Будьте здорові» і ми у прямому ефірі. Зустрінемося одразу після коротенької реклами. Не перемикайте. Вітаю! Це програма «Будьте здорові» і ми працюємо для вас у прямому ефірі. Сьогодні ми говоримо про апноє сну з нашим гостем Юрієм Погорецьким, сомнологом-кардіологом, кандидатом медичних наук. Всім глядачам пропоную долучатися до нашого ефіру. І якщо у вас є питання, що стосуються нашої теми, телефонуйте нам у студію за номером 0800 50 13 66. Дзвінки до нас безкоштовні. Пане Юрію, пропоную перейти до вашого манекену і розповісти, що за маска. Маска, прилад, шланг, компресор. Жіночці, яка задавала попереднє питання, хочу продовжити відповідь. Прилад купити в інтернеті, за кордону, батьки прислали, родичі прислали, неможливо. Приладів десятки варіантів по функціональності, по вартості і по необхідності під пацієнта. Тому прилад підбирається під час сну в лабораторії, коли пацієнт спить. Якщо ми виявили за перші 2-3 години, split night називається, прискорена ніч, за 2-3 години побачили апноє, побачили, що воно важке або середнього ступеню, в другій половині ночі починаємо підбирати масочку. Розмір масочки, носова чи ротоносова масочка – це все робить медсестричка вночі, коли пацієнт спить. По-перше, не заважає. Задихнутися неможливо, клапану тут немає. Клапану нема. Всі бояться задихнутися. Навіть якщо відключили електроенергію, то поток дихання йде через ось цю щілину. Скидання потоку повітря, видих іде сюди, а якщо нема світла, він спокійно і вдох, і видох здійснює за допомогою цієї маски. В світі ще не було ні одного пацієнта, який задихнувся би в масці. Морально, заважає чи не заважає? Як з тим спати? Треба на животику розуміти. Не поспиш. Будь ласка, бік, полубік, я хочу, на животі навіть щось сплять, шлангочка йде в сторону. Не заважай, сон – несвідомий стан. Людина може заснути в шапці, в дубльонці, в сапогах, в окулярах, у телевізора, за кермом. Якщо людина хоче спати, вона засинає. Що ми ще робимо? Підбираємо позицію в ліжку,
такий підйомний момент, кого трошки, кого більше, 200 кг сидячи вертикально, тому що є і 200, і 250 кг у нас пацієнти, починаємо сидячи, живіт відвисає, і людина спокійно собі дихає. Глотка відкрилась, діафрагма опустилася, об'єм легенів збільшився. Тому повірити, довіртеся, ми прилад даємо додому на 3-5 днів безкоштовно. Но перший успіх відчуття зміни здоров'я зранку пацієнти відчувають з першої ночі. Задоволені, щасливі, дружини задоволені, щасливі. Вони вперше висипаються в перші тижні, коли пацієнт вдома з маскою. Пацієнт здивований, всі задоволені. Більше того, ризик заснути за кермом, кожне третє ДТП в світі пов'язано з хропунами-апнойщиками. Ті, хто хроплять, вони не виспані. Кисень падає, 3-4% кисню на ранок не вистачає, 93% від 100, 98, 93 – це вже сонливість. І я не засипаю, я дуже бадьорий. І очі блим, 2-3 секунди – аварія. Тому заборонено хропунам, апнойщикам без лікування маскою сідати за кермо. Який термін лікування? Хтось за рік похудав на своїх зайвих 20, 30, 40, 50 кілограм. Відійшов жир, який стискав глотку, і людина через 9 місяців приїхала на контроль, зняла масочку, ми подивилися, апної нема. Все, будь ласка, можете спати без маски. А до того 9 місяців кожної ночі, всюди, куди б ви не поїхали, прилад берете з собою. Він легенький. Видаємо міжнародний сертифікат. Ви маєте право пронести його навіть в літак. І спати в літаку. Це міжнародне право, що ви були виспані. Особливо американські перельоти, китайські перельоти. Людина там мучиться, хропе, і всіх в салоні. Один не міг, у мене пацієнт в Америку злітати, бо його висаджували з літака, він заважав спати. Не заважає. Проблеми можуть бути тільки з носиком, але тут конкретно специфіка наших, роботи наших медсестер – це підібрати правильну маску. Тому купити заочно в інтернеті, не робіть глупості, все це підбирається протягом ночі. Буде тільки шкодити. Так. Перед ефіром ми анонсували нашу тему на сторінці у Фейсбук. Ось так вона виглядає. Пропоную долучатися, там ви можете ставити свої питання на цікаві, ми будемо відповідати в ефірі. Нам пише Ольга Іванівна з Вінниці. Вона каже, що її чоловік часто під час сну перестає дихати, і це її дуже лякає. Інколи він не дихає досить довго. А тому жінка запитує, чи потрібно його будити, коли він не дихає у вісні. Якщо ви побачили зупинки дихання, до ранку ще помучитися, побудіть його, то зрозуміти, що користі від цього буде мало. Ви десь відключитеся, ви десь поїдете відрядження, а він може просто не прокинутися. Не привчайте і не обманюйтеся. Постукати, ніс подьоргати, перевернути, стортнути, посваритися, як в деяких роликах з ліжка спихнути, щоб він не хропів, але все це не позбавляє людини хропіння апної. Не бійтеся, не переживайте. Родичі, знайомі, жінки не знають і бояться того. І всю ніч чергують, щоб він, коханий, не заснув, не помер. Не задихнувся. Не задохнувся. І це велика проблема. Які вони задоволені потім? Пацієнтам, коли вони їдуть додому з приладом, рекомендую, візьміть букет квітів додому. Або сходіть в ювелірний магазинчик, зробіть презент дружині. Вона розплачеться, і так буває. Вона плаче, тому що вона зрозуміла, що він зрозумів, що вона не спить. Погіршення і стану її здоров'я пов'язане з тим, що вона також вночі не висипається. Тому звертайте на це увагу. В зв'язку з цим звертаємо увагу на культуру сну вагітних. Вагітні хроплять. 50% вагіт, 52% вагітних хроплять і мають проблеми з невинашуванням, передчасні роди або викидиш. Тобто навіть це через неправильний, поганий сон та через храп? Фізіологічний набряк матки, фізіологічний набряк глотки. І це впливає на створення апної у вагітних. Нічого страшного. 100% успіх всім пацієнткам вагітним, яким оділи маску СІПАП на період вагітності, якщо виявили апною, народили в срок, з роддому були виписані в срок, без ушкоджень дитинки і мами. Майте це на увазі. Дякую вам. Апноя сну – дуже велика тема. У нас є коротеньке відео з цікавими фактами. Пропоную його переглянути. Увага на екран. Науковці з університету Пенсильванії помітили, що так звані сови частіше хропуть та страждають від апноя у вісні. Окрім того, апноя може призвести до головного болю і втоми на наступний день. Воно заважає людині отримати зранку відчуття бадьорості та енергії. А найгіршим є те, що апноя пов'язане із рядом інших захворювань, таких як цукровий діабет другого типу, ожиріння, серцева недостатність і гіпертонія. А у нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Я
Я якраз слухаю вашу передачу і хотів би знати, де можна приобрести цей апарат і скільки він коштує. Дякую. Не лякайтеся від тої ціни, яку я назову. Ну, це орієнтовно 1000 євро, базовий модель. Все одно прилад не можна купляти, повторюю, в інтернеті. Його треба підбирати. Їх 5-6 рівнів. Маленьким діточкам, які мають вроджені вади, генетичні ускладнення, орфанні захворювання, прилади можуть коштувати 300, 400, 500 тисяч. Національної програми поки що на цю тему немає. Я борюся разом з цими асоціаціями орфанних захворювань, щоб виділили бюджет. Бо де взяти 300-400 тисяч маленькій дитині? Сім'ї це не завжди витягують, ми тому запрошуємо донорів. Тому не спішіть нічого купляти. Прилад підбирається індивідуально в лабораторії сну під час сну. Тому виділіть одну ніч, приїжджайте до нас на 18.00, в 10 годині ранку ви будете задоволені, виспані з підібраним приладом. І на 3-5 днів візьмете прилад додому на не оренда, я не люблю на слово оренда, а на пробу, щоб підтвердити собі, що воно працює. Тому не спішіть купляти. Не піддавайтеся авантюристам. Полісомнографи в Україні дуже обмежені. Все інше буває, отакі скринінгові прилади одівають, потім на них постараються підбирати маску. Цього неможливо зробити грамотно, толково. Тому не вірте проходимцям. Полісомнографічне обстеження – золотий стандарт і СІПАП-терапія. Офіційні прилади зареєстровані, дозволені, випробувані вже більше 40 років. Більше того, я відкрию, не треба нічого стидатися, і це не інвалідність. Я теж хроплю. І 3 роки вже сплю з маскою. Просто було питання або зміститися в другу кімнату, а дружина була вагітна. І щоб не зірвати своїм хропінням, я одів свідомо маску. Чому? І 3-й рік я навіть не стараюся її зняти. Тому що я знаю той факт, що ми говорили попередньо. 10% втрати кисню прогресує старість, маразм. Куди я спішу в той маразм? Для чого? Я собі просто нормально висипаюсь, нормальний кисень. Я бадьорий, активний. За ці 3 роки я надивився стільки сновидінь, яких я не бачив за все попереднє своє життя. Радість, бадьорість, щастя. Все. Успіхи, таланти всі відкриваються у сні. Якщо людина хропе, талантів не буде. Депресія, фобії, страхи, алкоголізм. Вони бояться йти в сон. Виникає питання відчуття страху сну. Така жіночка придумала такий термін. Наступає ніч, вона боїться туди йти. Тому що мозок вночі бачить то апноє. Людина це не свідомо, вона не розуміє про це, що там відбувається. А мозок це бачить. І тому він її не пускає. Тому не включає собі телевізор на ніч, на всю ніч, щоб він шумів і не давав пірнути і проявитися цьому апноє. Ну це не допомагає, воно стільки все гірше, гірше і гірше. Пане Юрію, а тепер давайте коротенько порадимо, як нормалізувати свій сон. Чудове запитання, дякую, а тому так проскочили би. Обов'язково до маски ми пацієнтам розповідаємо, чому вони до нас попали. Тому що до того не було культури сну. Я жаворонок, я сова, я працював до 2-ї, до 3-ї години ночі. Групи ризику, лікарі, пожежники, поліцейські, атомні станції, водії, журналісти, всі, хто не досипали, неправильно спали. Неправильно спали, не пірнали, не ловили свій мелатонін, а мелатонін несе відповідальність за тонус м'язів лодки. Звідки в мене хропіння? Звідки я набрав вагу? Напевно, я набрав вагу і тому хроплю. Ні. Тато з мамою, дідусь з бабусею тут ні при чому. Просто відсутність культури сну з дитинства. Не навчали правильно спати. Нічні чергування відміняємо. Сова, жайворонок лягають однаково в 22.00. І сови, і жаворонки 22.00. Все, що після 22.00, це просто безкультур'я. Телевізор зі спальні винесли, гаджети не бавимося з мобільними телефонами, не бавимося. Синє світло екрану монітору вбиває до 60% виробітки мелатоніну. Далі, каву в другій половині дня не п'ємо, особливо перед вечором. Теплий душ, ванна, кохання. Неактивне, тантричське, тобто без фізичних перенавантажень. Фізичне навантаження, спортзал, басейн, пробіжки закінчили до 19.00, за 3 години до сну. Хто в нас це відслідковує? Пробіжки до полуночі. Фітнес-тренери, дуже велика проблема. У мене більше 30 пацієнтів, молодих хлопців, фітнес-тренери, дівчата і хлопці. Чому вони здорові, красиві, симпатичні і в лабораторії сну? Працюю до останнього клієнта, до 12, до 1 години ночі. Поки що з тими пацієнтами, які не мої пацієнти. І повертаються додому, лягаю спати 3-4 ночі. За рік молоді, красиві, симпатичні, здорові з виду стають психоневрологічними пацієнтами. І вже рекордів ніяких поставити не можуть. Тестостерон, який вони вживають, так само вбиває сон. По культурі сну. Пане Юрію. Побільше обнімашек, побільше кохання.
І якщо є хрупіння, його можна сьогодні вилікувати. Дякуємо вам за ваш час і за те, що були з нами. Дякую. Нагадую, що сьогодні ми говорили про апноє сну з нашим гостем Юрієм Погорецьким, сомнологом, кардіологом, кандидатом медичних наук. Це програма «Будьте здорові» і я її ведуча Вікторія Клименко. Зустрінемося вже завтра у прямому ефірі Чорноморської ТРК о цій же порі. Пам'ятайте, ми піклуємося про ваше здоров'я.